Всім привіт! Це «Укрінформ ТВ» і сьогодні ми знаходимося у національному комплексі «Експоцентр України», де було встановлено рекорд з наймасштабнішого поцілунку на ковзанці. У цьому рекорді взяли участь 55 пар. Як це бути рекордсменом України, розкажіть? Ну, не знаємо, що це не усвідомили до кінця, ну, це прикольно, прикольно. А ви взагалі вмієте на ковзанах кататися? Ну, трішки, не дуже впевнено. А що у вас краще виходить, цілуватися, чи все ж таки на ковзанах? Ну, я думаю, що треба моєї дівчини запитати. Все ж таки цілуватися. А що ви могли б порадити людям, які ще не знайшли свою половинку, ні з ким поцілуватися? І ставлять рекорди. От так. А як це бути рекордсменами України, розкажіть? Важко. Важко стояти. Ага, тобто ви сьогодні перший раз каталися на ковзанці? Так, саме так, перший раз виїхали за допомогою волонтерів, а далі вже ваші машини. Мене звати Єгор. Анастасія. Ну що, як вам все ж таки цілуватися на ковзанах? Це супер, супер заход за 3 роки нашого сумісного життя. Це найромантичніший вечір. Захід, так. А що ви можете порадити людям, які ще не знайшли свою половинку і не змогли сьогодні прийти та поцілуватися на ковзанах? Виходьте з дому та шукайте свої половинки. Добре. А як вас звати? Сапун Микола і Сариця Дар'я. А як ви взагалі дізналися про цю акцію? Через інстаграм сторінку. А який ваш особистий рекорд, який ви встановлювали з поцілунки? Це з першої. Це наш перший рекорд. 10 днів, 10 годин і хоча б 31 хвилину.